1 кілограм. Змагатимуться Антон Букмер та Гончаренко Сергій. І оплески. Бійці на рингу у правому кутку – спортсмен з України, у лівому – з Німеччини. Міжнародний дружній поєдинок з боксу «Ужгород Челлендж» розпочали найменші боксери у ваговій категорії 30 кілограмів. Кілька вдалих ударів і після першої гри в нічию Антон виборов перемогу. Юний боксер з Німеччини розповідає, боксом займається не так давно. Однак вже знає, що саме з цим видом спорту пов'яже своє майбутнє. Я цей спорт люблю. Я рад, що цей спорт вибрав, тому що він мені допоможе в житті. Боксерські двобої між збірними командами України та Німеччини, як міжнародні, відбуваються вже вдруге. Більше 20 спортсменів, тобто близько 12 пар, протягом турніру зустрілися у поєдинку. Тренери як українських, так і німецьких бійців, розповідають, відібрали для участі кращих із кращих, тож розраховують на перемогу. Наші парні дуже скрупульозно і довго доволі готувалися к цьому турніру, доволі важному міжнародному. Хоча вони не є офіційним, але тут будуть приймати участь спортсмени збірної Германії. Спортсмени, бывшие или выступающие в сборной Украины. Поэтому, конечно же, готовились они к нему очень серьезно, настраивались и шли к этому именно старту. С командой 7 взрослых, 3 малых. И ну, выиграем, проиграем, это такое дело. Ребята готовы на выигрыш, а там уже как карта ляжет. А ось Георгій 3 роки займається боксом. Це не перший його поєдинок, але сьогодні, як ніколи, прагне перемоги. Адже бокс – його життя. Тільки перемога, тільки вперед. Бокс – це життя. Для мене це так. Хочу, на меті маю майстра спорту заробити. Навіть більше, можливо. Після поєдинку дитячих бійців на ринг вийшли вже дорослі спортсмени. У першому спарингу зустрівся із суперником ужгородець Георгій. Він у синій формі. Без нокаутів, однак не менш напружено та запекло змагався за честь ужгородської команди і переміг. Головний суддя турніру Мирослав Карабін, між іншим суддя міжнародної категорії, відзначає, в цілому закарпатські спортсмени продемонстрували професійну підготовку. Надзвичайно приємно сьогодні, я бачу поєдинки денної програми. Я хочу сказати, що закарпатський бокс дуже виріс. Сьогодні є спортсмени Закарпатської області, які вже є призери, фіналісти чемпіонатів України в різних вагових категоріях і вікових групах. Тому рівень боксу росте. І я впевнений, що скоро спільно разом з вами будемо, напевно, вболівати за тих спортсменів, які будуть вже в складі збірної команди України виборювати медалі на чемпіонатах Європи. Змагання пройшли на належному рівні. Професійні спортсмени, міжнародні судді, тренери, облаштований ринг. Хоч турнір і неофіційний, однак рівень його підготовки продемонстрував. Бокс в Ужгороді таки є. Варто наголосити, турнір проводився в пам'ять про майстра спорту з боксу Андроніка Нікогосяна. Усіх вшанувати пам'ять Андроніка Нікогосяна.